після 20-ї він не видержує. Каже, ну хто такий этот Зенік? А той за нього п'ю і не знає, хто він такий. Йому каже, йди в туалет, почитай. Він заходить в туалет, а в туалеті великими буквами написано «Смерть москалям, Зеник». Оце зупиняв до Зеника. Це звуки там дуже багато. Кожна баночка є звук. Таку очку прижимають, все чуєш. Другий поверх – це кухня, починає з третього поверха. Йдуть тематичні зали. Ви будьте уважні. Ви одразу попадаєте в зал львівського часу. Бачите, оцей годинник там наверху. І якщо ви на нього уважно дивитесь, порівнюєте із своїм, ви можете подумати, стоїть, відстає. Там що-то не те, у вас що-то не те. На самом деле у всіх все те. Він ходить за львівським часом. Але це легенда. В Україні є другий часовий пояс. Коли рахують часові пояса по Гринвічу, рахують, на якому меридіані стоїть столиця. Так ось, Львів і Київ не на одному і тому ж меридіані. І якщо це посчитати по Гринвічу, з точності до 1 минути, різниця буде рівно 24 минути. Тобто, якщо в Україні є 9:24, то в Львові це є 9 година. Це єдиний годинник у світі, який ходить за львівським часом. Наступний зал – це зал львівської каналізації. Головна каналізаційна артерія у місті – це річка Полтва. Але ви зараз Полтву у Львові не побачите, тому що її в кінці 19 століття закували в колектор. А до того це була така велика ріка. Там плавали різні кораблі, там водилась різна риба. Риби було стільки, що львів'яни уїли кожен день. Ви йдете і бачите баранів фактично будинків рибу? Да ні, вони вже не знали, куди їх ліпити. Єдине місце у світі, де можна побачити річку Полтву, це у нас. У нас є пряма трансляція з колектора. Ви сидите, дивитесь на монітор, і таке враження, що ви вже там, але раз Полтва, каналізація, вона ж мусить якось пахнути. Ну скажи мені, ну що це за каналізація, яка не пахне? Я такої не признаю. У нас для цього є апарат для смороду, для воні. Якщо хтось дуже сильно побажає, правда, працюємо вже 2 роки, ще ніхто не бажав, можна декілька разів нажати на кнопочку і таке враження, що ти там. Я вам тільки що казав, що там різна риба водилась, там на одній стіночці. Написано, що сучасна хімічна формула води Полтви. То зараз не то, що риба. Там навіть колорадський жук не буде жити. Вона страшніші кислоти. Але ви знаєте, нема поганого, щоб не вийшло добре. Ми всі куди хочемо? В Європу, так? А в Євросоюзі там треба внески вносити. України грошей ніколи нема. А так, якщо є Полтва, головна каналізаційна артерія міста, так все то геть з туалета, воно все йде в Полтву. Полтва впадає у Західний Буг. Західний Буг Польщі у Віслу. А Вісло, Балтійське море. Це дає нам сьогодні всі основи пишатися. Що саме завдяки Львову і Полтві Україна вносить свій самий крупний внесок у Євросоюз. Дорогі Бога, да хватить для нас і для Євросоюзу. Ми ж нормальний народ, поділимося. Наступний зал – це зал львівських левів. Бачите, оцей дракон не виходить. Кожен день, 21 година, 24 минути, він плюється огнем. Ну, така спалахуйка. За часу, це 9 година. Зразу постає питання, ну при чому там дракон у Львові? Це що, Китай чи Краків? Справа в тому, що згідно легенди, предками львівських левів є дракони. Але львівські дракони – це не Змій Гаринич, який там 10, 12 голов. І кожен думає, як він може відчувати. Це класні пацани. Пам'ятаєте, Івана Франка є така казка про львівського дракона, що жив на Соколзам. Це він. Треба вам поїхати у ліс, привезти дрова, поїде, привезе. Треба город зорати, зоре. Немає з ким чарку випити, складе компанію. Але коли ви заходите у зал львівських левів, там на одній стіночці ви бачите інвентар по уходу за левами. Знаєте чому? Я вам скажу по секрету. Колись давно, коли ще Львова не було, біля Львова є така лиса гора. І от на цій лисій горі є пещера, і у цій пещері жив лев. І ось одного разу місцевий князь прослідкував цього лева, одного прекрасного дня в нього вбив. Він собі забрав ім'я лева, побудував місто і на герб поставив лева. Після цього усі львівські леви, сказав, що здавало все більше на більше. Зараз, до речі, у Львові, щоб ви знали. 4125 левів. Вони дуже бояться з тої денної пори. Тільки з той день вони одразу стають каменними. Так. Зараз буде цікавіше. Наступний зал – це бібліотека. Коли заходить цей зал, це постамент, на ньому така толста книжка. Знаєте, що це? Це львівська гвара. Що воно таке? Справа в тому, що у нас у Львові дуже багато таких розумних слів, які не то, що вам в Одесі мамі. Ровно, сусідня область. Вони вже не знають, що воно таке. Вони не знають, що таке файно, що класно, що таке кнайпа, кабак, що таке бамбет, жорсткий диван. У нас навіть не сваряться. Зовсім не так, як в Одесі. Коли у вас в Одесі кажуть твою мать, так у нас у Львові, знаєте, що коли вмісто цього, а шлях би тебе трапив. А, та сама твою мать, та сама твою мать. Тільки не упоминає папу і маму.
для того, щоб ті слова, не дай Бог, нікуди не діли з нашого лексикона, тільки появляється оце розумне слово, ми його зразу записуємо цю розумну книжку. І зараз я, як сучасний представник сімейства Жадрусів, вів переговори з табачником. Знаєте, як оце латинка. Вивчається на філософських і медичних факультетах вузів, щоб так вивчала світська гвар, табачник не я. Спеціально для цього у Львів 8 місяців тому приїжджав Янукович. Сказав мені Янукович, так ось ні, на вушку, що тільки Азаров вивчає український, зразу в той же день проводять із гвару. Ну, я знаю, пообіцяв, клявся, божився. Ну що, на білоруський же вивчив, і до сих пор думаю, що це український, але це вже і так. І останній зал це зал львівської погоди. Це ми так терасу називаємо. Коли мова йде про львівську погоду, коли мова йде про львівську погоду, пошириться. Може, який ти розумієш, а тобі ціни немає. Знаєте, що мені так точно, я вам скажу по секрету. Колись давно у Львів приїхав музикант з далекого краю. Ходять слухи з Узадєсимами. І ото він сів собі отам на площі ринок і дуже класно грав. Ну настільки класно.